23 кілометри для розминки. Саме стільки пробіг Володимир перед кросом. Каже, для нього це норма. Аби долати такі дистанції, радить дотримуватись здорового способу життя, збалансовано харчуватись, висипатись, не мати поганих звичок та регулярно тренуватись. Я взагалі сьогодні не планував біжати, звичайно, вчора узнав об этом забіги. У мене по плану сьогодні була длительна пробіжка. Я пробіжав 23, чуть-чуть з копійками. Якраз тут зупинився і підтримав колегу по клубу, пробіжав місце з ним. Журналістка телеканалу «Відкритий» Катерина теж вирішила взяти участь в кросі. Бігає вже півтора роки. Розповідає, це не так просто, як здається. Перш ніж стартувати, біжить 2 кілометри для розминки. Та стільки ж після кросу, аби нормалізувати стан. На змаганнях фінішувала четвертою серед дівчат. Я взагалі часто бігаю, мені це подобається, тому сьогодні я теж біжала 5 кілометрів. Погода хороша, снігу немає, тому я вирішила, чому б не пробіжати. Було не просто, тому що на трасі много луж, и приходится бежать прямо по ним, поэтому мы все в брызгах и в лужах, но все равно это весело, и я думаю, что поучаствую еще, если будет такой забег. Учасники зігрівалися кавою, смакували фруктами та солодощами. И мы подумали о том, что беговое сообщество, в частности Днепра, оно очень много летает на разного рода соревнования в Европу и даже дальше, и решили, вот как бы воспользовавшись тем, что в феврале практически нет забегов, организовать для них такое мероприятие. Забег безкоштовний. Долучитись до него могли все бажаючи. Незабаром новый старт. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».